Це шоу «Головна подія зими». Ми гарантуємо, рівно місяць вам буде гаряче. Кожен день ви рахуватимете хвилини до початку ефіру і не зможете відірватись від екрану. Ти так особлива. Чотири пари, чиє кохання прекрасніше за усі статуси у Фейсбуці, а красагідна зірок Інстаграму, вирушають в подорож Європою на автомобілях. Їхня мета – отримати на фініші приз 200 тисяч гривень. Ми йдемо к победі і збираємо приз. Якщо що. Гроші, з якими ідеальне життя стане ще ідеальнішим. Ми приїхали побіждати. Протягом подорожі пари зароблятимуть лайки. Чим більше лайків, тим більше шансів отримати приз. Але є ліміт – 4 лайки на день. Поїздка за грошима починається у Будапешті. І фінішує в найромантичнішій точці Європи. Ой, як круто, мать! А назад глянь, що ми посмотрі! Сідаючи в літак Київ-Будапешт, пари знають, що на них очікують найяскравіші місця кількох європейських країн. Та пусть почнеться ігра. Найрозкішніші готелі. Ого! Тебе! Найсмачніші ресторани. Найексклюзивніші побачення. Найприємніші години в автомобілі на бездоганних європейських дорогах. І можливість зробити сотні вражаючих селфі, яким позаздрять тисячі френдів. Быстро селфі, давай фоткаться. Я йду, блін, не ори на мене. І перестань, пожалуйста, от это фыркать. Да, просто, но только ты просто перестань фыркать. Та згодом мандрівники зрозуміють, що продовжувати виставляти себе і свої стосунки ідеальними, вони більше не зможуть. У цій подорожі машин виявиться менше, ніж пар. Номерів у готелі вистачатиме не на всіх. Щоденні змагання за лайки часто нагадуватимуть знущання. Красавчик, давай, братан! Я не можу так біжати, це всім, я бігу! Быстрее беги, у нас времени мало, ти не розумієш? Успокойся! Та сама успокойся, перестань орати! Камери супроводжуватимуть мандрівників беззупинно. Ця подорож змусить пари вперше показати себе і свої стосунки абсолютно без фільтрів. Да пошла ти до... Все, треба переложити, тому що... То, що лайки для тебе важливі, ніж моє мнення. Love, love, car. Провір свою любов. Love, love, car. День другий. Ранок у Будапешті. Доброе утро! Тебе предвещаще каталки. Бадьорий ранок у вчорашніх лідерів – Свєти та Сергія. Вчора вони першими справилися з усіма завданнями. Першими доїхали до готелю і отримали за це розкішний номер. 2 лайки, лідерську позицію і обіцянку неймовірного побачення сьогодні. Виспались, була потрясаюча кровать, взагалі суперудобна. А як там ребята в палатці? Ну, ніхто там взагалі не зробив. Блін, там холодно. Дуже холодно, правда? Не в готельному номері, а в наметі. Я спала отак. А як же холодно, як же мерзко. Постукати відстой. Свою першу ніч в подорожі провели 2 пари – Таніта і фурман Аліна та Андрій. Вчорашній день для них був повний провал. Спочатку виявилося, що саме їм випало їхати в машині в 4. Весело, з ким-то поїхати, пообщатися, насладитися, все супер. Потім вони приїхали до готелю останніми. А у нас таке правило – хто приїжджає останнім, номера не отримує. Тому четвірці довелося спати на вулиці. Ой, ми проснулись, було достатньо холодно. Чуть-чуть затекло щось, там щось шея вже не працює. Давай, блін, на***. Не могла в цьому мішці, тут так намістити. Я як будто проспала в сутки, мабуть, в лісу. Єдиний раз вчора удача посміхнулася Таніті і Фурманові. На вечірньому голосуванні лайк вирішили подарувати кучерявій красуні та її супутникові. Так вони всім сподобалися. Мені, правда, ви імпонуєте, як я вам віддаю свій голос. Дякую большое. На відміну від Свєти і Сергія, ця парочка лідерів дратує всіх з першого дня. Взгляди вони такі. Та що вони вам недоброго встигли зробити за один день? Мені
меня оттолкнула от себя эта пара. Будто, знаешь, они выше всех. Окрема розмова про ось цю парочку. Вчорашній день, на перший погляд, для них чудово завершився. Вони прибули до готелю другими, отримали лайк, спали в номері. Та це лише на перший погляд. Проблем на голову цих двох звалилося більше, ніж ми помічаємо. По-перше, стрес. Вони познайомилися лише учора в аеропорту Будапешта. Потім зробили одне про одного шокуючі відкриття. 29-річний Ростік – бабій, а 19-річна Софія – пряма протилежність. Вона дівчинка. Я в шокі. В готелі почалися нові пригоди. Стіни ванної кімнати виявилися прозорими, і Софія півночі відмовлялася жити тут разом з новим хлопцем. Шла з дому, поверталася, аж поки не вдягла троє штанів і не заснула нарешті. Настав новий день, а стіни ванної так і залишилися прозорими. Коротше, вставай, бігом в душ, а я пойду посижу в коридорі. Вона така, знаєте, недоступна, мілашка така. Іду. Давай, іди, мойся. Так несправедливо влаштований цей світ. Ростіку, що з мілашками зазвичай значно більше мороки, ніж з простими дівками? Отже, підсумок першого дня. Свєта і Сергій – 2 лайки, Ростік та Софія – 1, Таніта і Фурман – 1, Аліна та Андрій – поки 0. А тепер про день прийдешній. Сьогодні відпочиваємо в Будапешті, нікуди на авто не їдемо. Хороша новина, буде багато цікавого. Погана, оскільки переїзду немає, готельні номери розігруватися не будуть. Тож четвірці доведеться спати в наметі ще одну ніч. А лайки всі будуть виборювати у змаганні. 6. Слушай, так тепліє. 8. І на 10 добре утро. 9. Тебе на роботі так 10. Добре утро! Попрыгали, подергались, немножко согрелись. Ух, готовы к новым приключениям. Сегодня на лав-лавка. То сколько может обходиться без секса? Так жарко стало в номере. Чуть ли ее там не жахнул. Реально, вы знаете, это круче, чем пить пиво. За сніданком всіх найбільше цікавить, як же пройшла ніч у новачків Софії та Ростіка. Простіше кажучи, чи було щось? У нас 2 одеяла, і ми спимо роздільно. У нас 2 одеяла. Ну, та ні, вона так оделась, як капуста, щоб, не дай Бог, там, наверное, 3 пари штанов. Не дай Бог, нічого не случилось. І вони там дуже сильно цікавились, що у нас ночі відбувалося, як ми засипали, там, хто кого трогав. А тобі і розказати нічого? Кажи самую главную свою фішечку. А ну-ка, говори. Ладно, скажу вам свою фишечку. Давай. О том, что я ни с кем не спала. Ого! Это вообще как-то... Сюрприз. Кстати, мне такое узнать вчера, и я думаю, он сидел в шоке, честно говоря. Но как бы все люди на это реагируют. Я не понимаю, а типа, угонило какое-то. Как такая телочка может быть, типа, на цыпочке? Смысл? Зачем? А сколько тебе лет? 19. Типа, 19? Ты думала, 47, реально? Я была уверена, что Соня 27. Выглядит гораздо старше. Света, тебе и так все не любят. Теперь София теж. Я не знаю, что вообще у Светы в голове. Я так не выгляжу, и я это знаю. И ребята в округе тоже знали, что мне 19. Я теж не знаю, что у Светы в голове. Це ж треба так уміти наживати собі ворогів. Щоб не починати день з негативу, тримайте від мене звісточку. Да, смс-ка. Може, мандрівнички, сьогодні на вас чекає гарячий день у Будапешті. Пара, яка приїхала вчора першою, отримує від мене подарунок. Гаряче побачення. Ну все, тепер зі Світою та Сергієм взагалі ніхто розмовляти не буде. Мене це засипіло. Що ти, в палатці спиш, а хтось типу на свіданку їде? Так, фурмане, так буває. Читайте смс-ку далі, там і про вас є. А решта залишається поки що у готелі. Треба терміново рятувати атмосферу в вашій компанії. Добре, тримайте доповнення. Ну що, мандрівнички, давайте ви сьогодні всі зробите один одному подарунки. Пограємо в Secret Santa. Хороша ж ідея. Хто не в курсі, Secret Santa – це гра в анонімний обмін подарунками. Хто кому має вирішити жеребкування? Може, на бумажках напишемо? Як вчора, в принципі, можемо до голосування.
слава богу, что они мне сказали, давайте напишем, кто кому хочет. Если была бы возможность самому выбрать, никому бы не подарил. Давай я вам тебе покажу. Так, Аля, кто же тут будет у нас? Алин. Хто кому даруватиме подарунки, нехай поки що для всіх залишиться таємницею, як і те, що ви будете з ними робити. І тут я розумію, що, в общем, що тут сидіти, ушами хлопати. Думаю, нам уже пора. Так що, не можеш нам косточки. Пока. А Ростик та Софія вирішили похизуватися номером і показати наметним людям гарячу воду. Жесть. Уютно. Понятно, а вчера, а как вы думаете? Трындец. Прикольно. Как ночью-то, как? Да, так круто. Так, вы знаете, я зайду, есть да. Чтобы просто душ, тут же и туалет. Да, да, прозрачный. Я не понимаю, как это делать, как же я должна купаться или как он должен купаться. Зараз досвідчена Таніта продемонструє Софії, як це працює. Ребята, все просто. Да. Где? Какие мы глупые! Да это вы специально! Ого! Диво дивне! До чего ж техника дійшла? Да, очень странно то, что я не заметила шторку, которая опускается. Я думала, это выключатель. Я скажу вам по секрету, что я эту шторку увидел с самого начала. Який уважний! Саме тому ти сьогодні зранку добровільно просидів півгодини у коридорі, поки Соня наводила красу. Чудова нагода змити з себе весь негатив випала Світлані та Сергію. Ці двоє вже 6 років разом. І на Love Love Car, звичайно ж, приїхали перемагати. Ми завжди живемо в великій любові і гармонії. Нам, в принципі, мабуть, між собою нічого проявляти в проєкті. 200 тисяч гривень, ну, я б не сказав би, що прям сумасшедше кількість грошей. То есть это будет еще один год абонемент в спортзал, литература. Какая бы у тебя там классная душа не была, высокая. Все покупается, все продается. Насолоджуйтесь! Романтичне побачення у термальному спа в центрі міста, знаменитих лазнях «Рудаш». Гідрокарбонат натрію, кальцію, магнію, сульфати і велика купа втористих іонів. Що ще для щастя потрібно? І головна родзинка – купальня з панорамою на Будапешт. Ти посмотри, як тут красиво. Ну що, давай закрепимо этот поход в баню. Якщо довго дивитися на цей поцілунок, можна випадково завагітніти. Взагалі, так наплавались, націлувались. Ну, в общем, віддихнули і душою, і тілом. За 6 років у нас такого свидання, ну, ні разу не було. Ми просто були щасливі. Здорово. Не хотілося, щоб це закінчилось. Но мы поняли, что мы хотим больше свиданий и хотим их забрать все себе. Тут просто интересно, кто сколько может обходиться без секса? Ой, просто интересно. 19 лет. Это хороший результат. Пропоную подать заявку до книги рекордов Украины. Мне вообще нужен каждый день. Разделяй. Ну, в среднем неделя уже потом начинает аж прям... А два дня у него уже начинается. Я не знаю, как они жили, где там они ночевали, как они душ принимали, но утро было заряжено вот сексом. Ну, у меня где-то после 2 недель я начинаю жалеть на потом, да, вот именно поэтому просто... я решаю этот вопрос. Так, а тут месяц, Росик. Ну, надо значит... быть как-то 2 раза минимум решать этот вопрос. Ой, не заздрю тому, кто опинится за 2 тижні на шляху цієї секс-машини. Вот мы в эту тему развили, секс, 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 секс. Так жарко стало в номере. Ребята, вы в секс-шоп часто заходите? Я очень редко. А я, вы знаете, я даже была. Да. Была там один раз, и то, наверное, случайно. Як можна зайти до секс-шопу випадково? Доброго дня, це бібліотека? Ні? Ой, вибачте. Мы начали обсуждать, и все решают, что надо ехать, короче, по секс-шопам и покупать друг другу подарки. Ну что, едем? Какой класс, секс-шоп. Мне нравится тема. Боже, как я обрадовалась.
что у нас будет секс, какие-то игрушки. Вы знаете, особенно мне будет интересно. Отлично, я тебе все расскажу и покажу. Экскурсия. Прямо шкільна екскурсія до природничого музею. Цікаві експонати, і що характерно, до всього можна доторкнутися. Тоня – це дівчинка скромна, яка я там ніже трави, ніже води, ні пальця в рот, ні пальця в попу. А Ростик, наоборот, десь погуляти, десь віддохнути. Мені подобається, Софія не була смущена. Поїхали. Да. Ура! Да. Проходи, проходи. Ой. Дивіться далі. Ну и там, конечно, была жесть. Ой, вы знаете, мне что-то страшно. А чтобы это увидеть вживую, для меня это было впервые. Боже, я не умру. Мы поехали в центр искать этот ларчик секс-шоп. Благо, в столице Угорщины европейские звичаи, тому долго шукати не доведеться. Будапешт відчайдушно позбувається соціалістичного минулого і пуританських звичаїв. В Угорщині знімають чимало фільмів для дорослих, і прибуток від цієї індустрії нараховує сотні мільйонів доларів. Тому Будапешт вважається неформальною столицею секс-індустрії у Європі. Тим часом Світлана та Сергій за подарунками відправляються до найбільш підходящого для цього місця – центрального ринку Будапешта. Побудований у 1897 році, він досі залишається улюбленим місцем для покупок не тільки туристів, але й місцевих жителів. Гості столиці зазвичай обирають тут щось із традиційних сувенірів – паприку, ковбаси, національну горілку, палінку. Що ж придбають Світлана та Сергій для своїх конкурентів – Аліни та Андрія? Подарок мені збиралися дарити якийсь банальний. Покупаємо їй щось, що вона буде готувати йому. То есть ложку для бытовухи и какой-то овощ. То вы майстри знущань. Вам бы тортуры выгадывать. И в чем подкол? Искра. Ну что, где? Она приготовит борщ. А хорошо, а что ты предлагаешь? Ты хрень всякую берешь, типа, блин, это реально, ну вообще не прикольно. Вы только не посваритесь. Ну возьми ты не хрень. Я же не против. Я вот именно поэтому и думаю. Но это у тебя не очень получается. Ще півгодини тому ви були ідеальною парою, а тепер у вас думати не виходить. Можливо, ви не там шукаєте? Так, секс-шоп. Красивий цвіт. Слушай, вообще круто. 6-18. Конечно. Хорошо, заходимо. Блін, ми знайшли секс-шоп, причому дуже швидко. Може, вони тут на кожному шагу? Ага. У них тут добре налагоджена мережа соціальних секс-шопів з доступними цінами для населення. І в цьому різноманітті їм треба знайти подарунок для Ростіка і Софії. Тут взагалі, мені здається, немає варіантів для Соні, якщо чесно. Ростіку можна що угодно подарити, але Софію, це ж божий одуванчик. Я тебе склоняю реально к тому, щоб купити духи з якими-то феромонами. Ну, це прикольно. Sorry, can we use these poppers? Poppers? Yeah. Oh. Хто не в курсі, поперси – це сленгова назва групи хімічних речовин, вдихаючи які у людини розслабляються гладкі м'язи по всьому тілу, включно з м'язами, які відповідають за статеве задоволення. З вами була доросла Вікіпедія. Треба спробувати на собі, а то чого ж я куплю Софі? Дыши. Страшно. Ну і що? Нічого не працює. Секунду. Ой. Что? Такое странное ощущение. Сердцебиение сразу участилось, да? Да, слушай. Боже, я не умру. И меня просто так накрывает. Меня никогда так не накрывало. Ужарка. Я в шоке, слушай. Продолжай, дыши, дыши. Слушай, мне реально вообще... Я думал, она там за этой стойкой и упадет, короче. We take this... And two bottles. Так и две? Ви хоч одну для Соні залишіть. Ну, я доволен. Ну, я теж, реально. От це супер подарок. Черга оцінити асортимент місцевих секс-шопів Ростиславу і Соні. Як тут мило. Дуже. Їм треба знайти подарунок для Таніти і Фурмана.
Будапеште очень много секс-шопов. Я даже и подумать не могла, что это здесь так развито. Хотя, ну, у них тут женщины не очень симпатичные, поэтому, наверное, мужчины прибегают к такому способу. Я, естественно, опять начал там ее троллить по-доброму. Кто кого тут троллить? Питание открыто. А, еще знаешь что, кстати? Вот есть такая штука, называется вибратор. Ну, мне кажется, это не то, что нужно было дарить. Очень интересная штука. Этот миленький розовенький, кстати, тебе подходит по цвету очень. Но он мне не нужен. Ростик там бегал, тыкал, ему там хочется то-то-то-то-то-то-то. Кстати, вибратор — прикольная тема, потому что им можно пользоваться в любое время. Ну а Сережа что делать? Смотреть на него? Ты когда-нибудь заходила на порносайт? Ну-ну. Мне кажется, этим же женщины только пользуются, верно? О, боже! Слушай, я тебе за 3 недели много чего розкажу. Експрес-курс від авторитетного гуру. Головне не забути про лайки і головний приз. Хоча тепер вже невідомо, що для Ростислава головний приз, а що приємний бонус. Наручнички розові. Прям как я хотела. Мы будем покупать наручники, это факт. Я решила, что нужно обязательно купить розовый, потому что все-таки Танита, она такая женственная девушка. Слушай, это так типа попсово вообще, ну как бы. Я вообще хотел подарить им какой-то там жесткий подарок. Но у нас же София, она такая милая. Подарунок для Таніти і Фурмана обрали. Тепер можна відправитись на екскурсію в підвал. Ой, вы знаете, мне что-то страшно. Не лякайтесь, ничего страшного там немає. Деякі інтимні магазини надають своїм клієнтам додаткові послуги. Тут є і кінозал для дорослих та спеціальні кімнати, в яких можна випробувати щойно придбані сувеніри. Ну і там, звісно, була жесть. Порно, 3D-муві. Як музей це? Ой, а щось... Извините. Упс, вибачайте, помилилися дверима, продовжуйте. Буквально за секунду мне дошло, что он делает, и я сразу выбежала оттуда, но это было ужасно. Фу, тут даже полотенце. Естественно, я видела это в своей жизни, в различных там фильмах, да. Но чтобы это увидеть вживую, для меня это было впервые. Ну, знаете, никто вас сюда идти не змушував. Может, здесь кто-то... Здесь может... Вообще, подождите. Европа, конечно, в этом впереди. Планеты всей. Я понимала, что нам нужно уже быстрее уходить. Хтось поспішає з пікантного магазину, а хтось поспішає в пікантний маркет. Аліна та Андрій мають обрати подарунки для пари Світлани та Сергія. З першого дня стосунки у них не найкращі, і не дуже-то вони одне одному подобаються. Представь, такий пирог просто зробити. Блін, я хочу за таку штуку десь поменше. Андрій, давай купимо. Я вот таку, я таку тобі зробила шарлотку. Устроїть? Шарлотку. Блін, ну це прикольно. Я люблю готувати, а тут ще така, оп, забава. Я тоже такое хочу. Мне кажется, есть на твою грудь мне не одну такую надо, а где-то 3 надо. Это только чтобы соски закрыть. Конфетки вот эти с детства. Блин, ну я бы, честно, купила это белье просто, чтобы поесть. Даже можно не одевать на себя. Про подарунки для Светы и Сергея вы, напевно, забули. Прикольно. Мы не можем оценить зараз, насколько прикольный подарунок. Скажу тільки, що це одна з найнепристойніших речей, які були у магазині. Дуже ризиковано, враховуючи, які теплі стосунки склались у них із Світою та Сергієм. Сеньки, правильно я сказав? Да. А Світа і Сергій навіть не здогадуються, що за Одисею по секс-шопам влаштували їхні конкуренти. Вони обирають для Аліни та Андрія сувеніри на центральному ринку Будапешта. Ну вот мне вот эта очень штука нравится, может мы ее тоже купим? А what is this? Hello? Can you help me? What is this? И все. It's all? Yes. Wonderful. А может быть сделаем подкол Ане из Донецка? Давай подарим Алине, чтобы она держала в руках. Крепче своего молодого человека. Ого! Ему потяжки, и вы скотилися до непристойностей. Яйца. И решили подарить яйца, чтобы она все дальше властвовала своим ковбоем. Хорошо, тогда покупаем. How much cost this eggs?
4 евро. Oh, it's very expensive. Ого. 2 евро 1x. 3 евро 1x. Окей. У меня есть форинты. Все, отлично. Поехали. Мы ходили из магазина в магазин. Туда-сюда, по всем этим улицам, по всем этим магазинам, базарам. И тут я поворачиваю голову налево и вижу обалденный магазин зоотоваров. Серьезно? Собачьим кормом их хочете приостыть, чи що? Ладно, давай зайдем посмотрим. Это розовый поводок. Вот именно для Андрея. Ей мы дарим, получается, яйца. Чтобы, то, чтобы она держала. А он держал... В узде ее тоже? О, в узде ее. Держи свою сучку. На этом, на поводке. Теперь верхний пятерик. А? Вот. Как мы гениально сделали все. Давай несем теперь. А ты говоришь, ну, будет шикардосно. Шикардос так и будет. Дивіться далі. Hello, guys. Hello, help. Перестань фонить. У меня накатили слезы. Выдохни. Ты выдохни, Сереж. Тож, 4 пари обрали подарунки і навіть не підозрюючи, що це частина сьогоднішнього челенджу. Кожного дня на LoveLoveCar я розігрую 4 лайки. Лайки треба збирати, аби в кінці подорожі потрапити у фінал і виграти суперприз 200 тисяч. Тож, тримайте завдання, мандрівнички. То, смс-ка тобі прийшла? Опа. Ну і подарунки. Думаю, вашим суперникам сподобається, звісно. Та по-любому. А щоб їм було суперприємно, давайте запишемо їм відеолистівку з привітанням. Хочете лайк? Звісно, хочемо. Тоді зніміть у своєму кіно масовку. Чоловік так 69. Пораєтесь. Пара, яка назбирає менше всього людей, у масовку лайк не отримає. Тож, повторюю завдання. Треба зняти відео зі своїм подарунком і залучити до нього максимум людей. Адже пара, у якої на відео буде найменше людей, лайка не отримає. Виконати це завдання було б набагато простіше, якби подарунки були більш пристойні. Нам треба зняти відео з подарками з секс-шопа. Тобто вони повинні типа, з нами крикнути там, секс або «We love sex». Зайка, ну я... Ну, любов — це секс. Люди не будуть мішати секс. Вони все секс, ого, фу, анархія. Це Європа. Взагалі, ми можемо в тупу зайти в ресторан і попросити людей, де буде дуже багато людей. Увага, мешканці та гості столиці! Стой. Зараз на вас розпочинається полювання. Сорі! Hello, guys! Мы накинули на тех людей, они в шоке от нас. Я кричу, hello, help, please, stop, тут. Вот, one photo, please. One minute, please. Что тут? Окей? Сейки, сейки, сейки. Это будет тут. С английским у меня вот вообще проблемки. Ох, Юа, я же тоже далеко не ушла. Как им все это объяснять? Ребят, одно фото. Что это? Ребят, ну куда же вы? Ну одно фото, ну блин, ё-моё. А тут no, стоять не будем, там ушли. Я думаю, ого, не так легко оказаться. Вот паника, этот разогнали людей, понимаешь? Давай не привлекать внимание. У нас ничего не получалось. В общем, потратили много времени и поняли, что этот вариант не работает. Потом мы успокоились, взяли паузу, типа, Сереж, мы пугаем людей, давай будем милыми, давай будем приятными. Милі та приємні – це поки не про вас. Дивіться, як працюють професіонали. Зараз я включаю свій шар. Hello, excuse me. We need to do a lot of people. Just say hello for the camera. Okay, we can hear. But after all people, okay? We ask. Thank you very much. And... Методика Ростика та Соні, добрий день, вибачте, дякуємо. Проти методики Світлани та Сергія стоять, куди пішли. Hello, somebody speak English, yes? Ты к ним подходишь, просишь их, умоляешь, пожалуйста. Please, but my girlfriend speak English, I not good. Oh, уже girlfriend. Ось що секс-шоп з людьми робить. Всех зови. Let's go. Please. Yes, selfie time, 1 minute. Зібрати людей біля кафе – хороша думка з хорошим результатом. У Таніти та Фурмана не менш геніальна ідея. Трамвай красивый и длинный, на 3 вагона. Подожди, мы можем... Подожди. Все, go! Ты понял, мы реально можем сделать фото? Стоп! Вы поняли, что это хорошая идея? Ты понял, мы реально можем... Так
трамвае же можно там сразу за человек 100-200 снять. Идеальная идея, просто вот идеальная. Заходим в трамвай. Ну, людям говорим, мы женимся, у нас свадьба, нам нужна лавис, да. Помогите. Да, хорошо. Людям нравится свадьба, вони. Ішов другий день подорожі. Соня для Ростіка гьорлфренд та Ніта з Фурманом вже одружуються у трамваї. Як швидко почали розгортатися події. Якщо так і піде далі, скоро у світі прийматимемо пологи. Hi people, sorry. We married and we want to make a selfie video. Окей. Нуль реакції. Може додати децибел? Help us. Окей. Одно добро. Даже взгляд не повернусь. Hey guys, can you help us? We need to record married video. Ведь они что здесь все отмороженные? Або вас ніхто не розуміє. Треба все-таки англійську підтягнути. Дебіли одні здесь живут, чесно. Ну давай попробуем. Схема не рабочая. Ну, давай попробуем. Серёж, давай пробуем. Мы не будем пробовать. Серёжа, давай пробуй. Чего ты сдаёшься? Перестань орать, Танит. На раз, два, три, хорошо. Мало того, що сварка та ще йде у тісному трамваї. Серёжа, главное, что на фоне перестань много людей. Перестань фонить. Это раз. Два, три, идём дальше. Я считаю, ты надо выходить. Ты говоришь мне, затыкаешь рот, да, выходим. Выходим. Бля, хамуха, да охренеть, они все еще русские не понимают, да? Друга спроба Сергія та Світи розпочинається біля найефектнішої будівлі Угорщини, біля резиденції парламенту. Ця фантастично красива будівля на березі Дунаю – візитна картка Будапешта. Побудувати її вирішили на честь об'єднання двох міст – Будди і Пешта наприкінці 19 століття. А саме будівництво тривало майже 20 років. Иди, объясняй уже им. Иди уже объясняй. Я понял, что, в общем, надо делать свое дело, включать эту харизму. Я подгонял людей к Свете. Вот, говорил, стойте здесь, stay in here. И в это время сразу же бежал за новыми людьми. Сережа забирает их, как цыплят. Вот так ходит, такой... Держи тут. Я понимаю, что моя задача сейчас не тоже идти собирать цыплят в вольер, а мне надо их держать, мне надо быть этим вольером. Будь тут, я сейчас прийду. У нас кончаются люди, Света. Терміново потрібні люди. Підвезіть ще дві фури людей до парламенту. Пока Света держала стареньких, я приводил новеньких, свеженьких. Слава Богу, что Света смогла удержать накопленных нами людей. Нагадую, пара, яка збере найменшу кількість акторів для селфі, не отримає лайк. А ми на прямому зв'язку з Ростіком і Софією, які передають привіт Таніті та Фурману. Ми типа ready, ми готові. Hello! Hello! Этот подарочек для вас, как бы розовая изюминка от меня. В общем, вот количество людей, которые мы старались собрать. Оно зашкаливает реально, и оно больше, чем у всех вас. Не факт. Say please, say hello, love, love, car. Hello, love, car! Thank you, Emma. Thank you, all of you. You are the best. Thank you. Такая одна из эмоций, которую я запомню на всю жизнь. Нет, я понимаю, но здесь вообще не вариант. И перестань, пожалуйста, вот это фыркать. Да, просто, но только ты имеешь уважение ко фыркать. Мне, Сереж. Ну, ты начинаешь говорить вообще без остановки и делать... Я пытаюсь выполнить задание. У Таніти с Сергеем с міським транспортом ничего не вышло. Может, не той номер трамваю обрал? Как это? Мужик. Ну, то есть мы только начали, а ты уже сдаешь... Все, фу, сдулись. Красный цвет, да? Тебе взаимный красный. Хорошо. Что? Червоне світло? Нам це надо екскурсион. Ми когда-то з Сережею договорились, що от є якась така ситуація, от прям кипить. Ми говоримо слово красне. Ага. Тепер зрозуміло. Ну а що ти здаєшся, зай? Я іщу, де багато людей, Танит. Не ори на мене. Видихни. Ти видихни, Сереж. У мене накатили сльози, але я себе здержала. От що значить вчасно видихнути. Тим часом пара, яка не має ще жодного лайку, почала штурмувати туристів-пенсіонерів з Данії. Я говорю, Аліна, ти включай, говорю, селфі-палку, будеш знімати, я буду розказувати, що, як. Смотри, ребят, привет, ми вам подарили. Привіт, Света, привіт, Сережа. Ми приготовили для вас подарок.
вот все люди, которые идут за нами, это вас тоже поздравляют. Вас все поздравляют. Ребят, да. Ви лучше, я вот девушка. Раз, два. Не певни, що розмахувати вашим подарунком, який навіть ми посоромилися показувати, найкраща ідея. Снимай людей, не двигайся. Это все для вас, ребята. Для вас ну, столик в честь вас поход. 5, 6, просто всех этих 7, 8. Людей. Ребят, поздравляем. Все эти старички такие проходят, там машут. Покажи наш подарок. 12. Поздравляем. Вот наш подарок вам. Да, мы же всем показывали, смотрите. Но я думаю, они просто не поняли, что это такое. Если мы вот так вот членом перед ними искусственным тыкали, то они бы не согласились сниматься. 36, 37, good day. Have a nice day. 39, подожди, разворачивайся, разворачивайся. Так, 39. А что это такое, узнаете поподробнее, когда увидите. Вам не будем раскрывать все секреты, но он очень прикольный, он вам очень понравится. Все, любим, целуем, не красить волосы в другой цвет, розовый хороший. Пока. З горем навпіл, точніше, з екскурсією навпіл, Аліна та Андрій відзняли своє відео. Не було впевненості, що ми точно виграємо. Цікаво, що буде у остальних учасників. Я давлю себе емоції, розумію, що у нас є завдання, треба якось викручуватися. Окей, let's go with us. Скажи, щоб я перевели. Тут є сяфрище на мужика, все, давай делать. То есть меня это немного оскорбило. Yes. Бідні люди, вони взагалі нічого не розуміють. Бідні собаки, вони також нічого не розуміють. Я продовжую, там, дівчатки, давайте, там, туди-сюди. Окей? Love is one, two, three. Love is sex. Ребята, ми вас дуже любимо, ви офігенні. Ми... Подожди. Забули запис натиснути, буває. Let's go. One, two, three. Love is! Ребята, мы вас очень любим, мы купили вам офигенные подарки. Мы надеемся, что вам очень понравится. Мы, блин, офигеть, как долго собирали этих людей. Это было реально сложно. Спасибо, ребята. Thank you very much. Всім спасибі, всі вільні. А біля угорського парламенту починаються зйомки. Сейчас все будет. Андрій, для тебе особливий подарок, а для Алінки... Алинка, ты узнаешь чуть-чуть попозже. Ребят, мы вам это подарим. Вы этим обязательно воспользуетесь. А эти люди нас поддержат. Правда? Ура! Да! Ну, адреналин просто зашкаливал. Это ощущение, которое просто не передать. Иди сюда, мы молодцы. Я не знаю. Да давай хоть порадуем людей твоим. С этого нужно было начинать. Зібрали бы больше народу. Не знаю, сколько их там было, но я думаю, мы сможем забрать этот лайк. Такой адреналин просто. Адреналин? Просто такой адреналин. Но я думаю, мы со своим заданием по-любому справились. И все, что нам остается сделать, это посмотреть, как эти неудачники справились или нет. Всі пари я запросив на вечерю у заклад, який входить у трійку кращих барів світу. Цей бар знаходиться у єврейському кварталі. Його створила група студентів із того, що було під рукою. До напівзруйнованого приміщення принесли столики, стільці, сколотили барну стійку. Невимушена атмосфера ніби закликає до творчості. Такий підхід швидко оцінила європейська молодь. Бар дійсно виділяється з-поміж інших закладів і став дуже популярним серед туристів. Тепер заклад займає два поверхи, а в напівзруйнованих кімнатах повно відвідувачів. Мені взагалі здається, на якийсь наркоманський притон. 100%. Конечно же, в таких местах нужно бывать, их нужно смотреть. Но я бы в такое место не пошла второй раз. Вдруге я тебе и не запрошу. Але давайте краще про найцікавіше. Подарунки на стіл. Ребят, мы вам серьезно такой подарок подготовили, я думаю, вам понравится. Я сразу думаю, боже, можете не доставать, там по-любому какая-то фигня. И ніяка не фигня, а цікава гра. И больше я про це ни вот слова. Вот эту штучку? Мы против таких игр. Скажем нет таким играм. Гаразд, тепер подарунок у відповідь для Аліни та Андрія. Сувеніри із будапештського ринку та зоомагазину. Твої варіанти відповідей. Меня да. На поводок цеплять. Да, на поводок. Розовенький в стилі Свєти. Ну, щоб ти не розслаблявся, Свєта. Вот тебе замечательные яички. Вот. Вот. Держи их там... крепенько. Спасибо. А яйця – це як сувенір, то есть на пам'ять. Тобто повісить квартири, що от були в Будапешті, нам подарили яйця. Як вони не старалися, але Андрію все-таки догодили. А Аліні
Нет. Я, наверное, хотела просто очень сильно какой-то подарок из секс-шопа. Правда. А тут они вообще не на тему секса, блин. И они подумали, ого, у вас не секс-шоп, другого мы ничего не знаем. Час Ростику та Софії вручити рожеві кайданки та ніті та фурману. Вау, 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 вау. Я знаю, что это банально, девочка, но я думаю, девочка. Вам это понадобится. Это нужная штучка, я так думаю, для них. Как она может выбирать секс-игрушку, если она не знает, что такое, когда входит и выходит, да? А Таніта та Фурман придбали для Ростика і Софії ароматний подарунок – парфуми з феромонами. Это надо нюхать. Открыть попперс и попперс. Да, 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 да. Оно там усиливает оргазм там в десятикратном размере. Да. Ну я и во вторую. Давай. И вторую. Да, закатываются все. Глаза. Вау. Пошло, да? Пошло. Классно, здесь да? Здесь вот, да, пошло, да, пошло, пошло. Так, так, спокойнее, спокойнее. Реально, вы знаете, это круче, чем пить пиво. Ще вчора Софія влаштувала скандал через те, що не хотіла спати із Ростиком в одній кімнаті. А тепер так налягає на поперси. Хімії між цими двома стає дедалі більше. Можливо, сьогодні вони стануть більше, ніж просто партнерами по змаганню. Мені жарко стало. Слухайте, взагалі це дуже странно. Це таке відчуття, буде у тебе роздуватися голова, як шар надувною. Ну, ми перевіримо ще сьогодні вечором, я так розумію, да? Вам понравилось? Можливо, благодаря цій баночці у Ростика, Соні, щось да і вийде. Тож, тепер про головне. Підрахуємо, скільки у кого було людей на відео. І три пари з найбільшою кількістю масовки отримують по лайку. А долю четвертого лайку вирішимо пізніше. Дивіться далі. Ну, було добре, але я не встиг все одно. Чуть ли її там не жахнув. Сьогодні поцілуватися, давайте завтра переспим за 5 балів. Считать людей, суть в людях. Тусы, движухи. Мне было по барабану. Мне главное была победа. Мне главное было, сколько у них на видео участников. Дивимось Свету и Сергея, які записали привітання Алине та Андрію. Угу. Все видят? Да. Сколько там, Света? Объяви список. 28 человек. Отлично. Давайте. Спасибо. Спасибо. Давайте следующее сюда. В общем, давайте. Тепер черга Софії та Ростика, які записали відео з рожевим подарунком для Таніти і Фурмана. Привіт. Тебя там все. Ого, сколько у нас людей? На сколько там? 3-4, да, было? Я в шоке, как-то Ростик с той Соней Морфной собрали столько людей. Что они делали? Тепер Таніта та Фурман на трамвайній зупинці. Поехали. Подарки вам принесем. Слушай, на самом деле мы человек 100 завербовали. Людей 100 вы зазомбували, а не завербували. У Таніти і Фурмана лише 13. Тепер черга Аліни та Андрія. Ви вирішили не просто, а стоя на місці вам зняти відео. Організували поход в вашу честь, так сказати. Там теж люди і по 60 років зустрічаються, і по 50 років зустрічаються. Це так було продумано. От таке організували, так і продумали. Ну, за 40, скажу чесно. У нас скільки там? Отже, маємо такий результат. Всі заробили по лайку, окрім Таніти і Фурмана. Але зараз у вас буде шанс відігратися. Лайків-то 4 кожен день розігрується. Ловіть СМС. Ребят, мені прийшло сообщення. Да, сообщення? Схоже, менше за все було у Таніти і Сергія. Написано «Лузери». Так написано. Всі інші отримують по лайку. Молодці. Залишився один лайк. Давайте його сьогодні вручимо парі за найгарячіший поцілунок Гірко. Зараз побачимо, чи ще діє те приворотне зілля на Софію. Невже ми станемо свідками першого поцілунку? Тож, першою у боротьбу включаються Таніта і Фурман. А то за повірення. Яка милозвучність, який голос! Держите столи, ребята. Не важно, что. Она робит пас языком. А как она поет? Меня вот это интересно.
Боже, как вона це робить? Вони ж цілуються, і вона чим-то поє ще. Це була гідна спроба. Так, чат, як купіння? Хватить? Наступними на поле виходять Аліна та Андрій. Точніше, лягають. Ого, це гра! Пошла сьогодні за день. Вообще по животному. Чуть ли ее там не жахнул. Ну было хорошо, но я не успел все равно. И третьими с показовым поцелунком готовы выступить идеальная пара Светлана та Сергей. Звичайно ж, их щиро поддерживают вболівальники. Когда они целовались, я очень смеялся с этого. Это выглядит так, как будто у людей не то, что нет чувства, у них вообще ничего нет. У меня чувств с ковром больше. Вот как это выглядело. Вы точно, да, Ростик? Вы не целуетесь? И, нарешті, черга новоствореної пари. Звичайно, вони прийняли трохи допінгу, але у них пом'якшуючі обставини. Люди другий день тільки знайомі. Невже ми побачимо перший поцілунок? Сьогодні поцілуватися, давайте завтра переспим за 5 балів. Один лайк – це не стоїть того. Ну, якщо положили штуку доларів на стол, я думаю, я б з нею договорився. За старою доброю традицією переможця визначить голосування за столом. Я даю Свете і Сережі. Спасибо, у нас два. А я, ребята, вам, тому що мені понравилось, як Сергій все зробив. Давайте, передайте нам його, пожалуйста. Я даю Таніті і тебе, держи. За вас, ребят. Я даю вам, потому что это было романтично, да. Красиво. И музыкально. И музыкально. И музыкально, Танита. Постарались, заслужили. Спасибо. Я Алина Андрей. О, спасибо большое. Вы обезбашенные, но молодцы. Спасибо большое. Делайте. Ну что, у нас победители, поздравляю. Наконец-то. Вы заслужили. Вот она. Это как в футболе, бывает 3-0, потом 4-3 и все. Главное потихонечку, лучше маленькими шагами, но двигаться вперед. Отак от. Ще зранку у них було нуль, а зараз аж два лайки підряд. Мої вітання! Підіб'ємо підсумок. Лідерами залишаються Світлана та Сергій. У них три лайки. Ростік, Софія, Аліна та Андрій мають по два. І лише одна вподобайка у Таніти з Фурманом. Але це ще не вся інтрига на сьогодні. Всі повертаються до готелю, де на когось чекає намет, а на декого – друга спільна ніч. Чи змінять феромони ставлення Софії до Ростіка? Дивіться завтра! У мандрівничків з'явиться надія на солодке життя. Стар, поїхали! Ми обрадувались на курорт віддихати, загорати. Пісня просто. І ніби ось він, такий омріяний відпочинок. Все, у мене встав. Але ця мандрівка перетвориться на справжнісіньке пекло. Ти можеш закрити просто рот? Поїхали, я чуть не обосрався, чесно. А конкуренція лише загостриться. Ти хочеш вбити, ребят? Мені подобається здіватися над ними. Стало взагалі ніхрена не весело. І, здається, втекти від реальності можна лише одним способом. Текіла, віскі, водка. Уся палітра емоцій завтра на Love Love Car. Мамочка родная.